У практиці ландшафтних дизайнерів нерідкі випадки, коли клієнти звертаються з проханням втілити картинку, побачену у садовому журналі. Як правило, така картинка так і залишається поліграфічним витвором, бо у садку все інакше. По-перше, треба враховувати природні фактори, а потім існує ще безліч інженерних тонкощів, які картинка не передає. Яке рішення запропонувала ландшафтний дизайнер Анастасія Дідук? І що врешті-решт з цього вийшло? Дивіться далі. Господарям приватного домоволодіння дуже сподобався варіант облаштування зони відпочинку з водою, що спадає, біжить струмочком і впадає у пруд. Будівельники почали зводити на підпірних стінках русла струмка, підготували чашу ставку. Дійшла черга до інженерної думки. Як змусити циркулювати воду у потрібному напрямку? На цьому етапі до проєкту приєдналася ландшафтний дизайнер Анастасія Дідук. При прорисовке либо, ну, возможно, не все учитывается и не все выполняется вот именно с точки зрения инженерно-технических каких-то нюансов, то есть функциональности. Там была проблема в том, что если будет падать с определенной высоты ручей, это порядка 60 сантиметров, то есть язык будет и падать в воду, то есть там довольно-таки большой радиус разбрызгивания воды. Мы понимаем, что вот мы сейчас промучимся на каком-то этапе, дальше будет просто мучиться клиент. То есть мы уже просто пришли к выводу о том, что, ну, наверное, не надо. Частина бетонної конструкції залишилася, в ній оселилися ґрунтопокривні ялівці, мультяшні персонажі, сформовані із самшиду, а у підніжжі підпірної стінки розташувалися ароматні кущі лаванди. Ця зона стала улюбленим куточком дітвори, де вони весело по-спортивному проводять свій час і досліджують природу через садових мешканців у казкових образах. Почав змінюватися, неначе за помахом чарівної палички, і весь простір. По-перше, він розширився за рахунок приєднання території з великим перепадом висоти. Чарівна паличка тут не допоможе. Потрібні професійні знання, просторове мислення Анастасії Дідук. Господарі схилилися до мінімалістичного стилю у ландшафті. Дизайнер запропонувала 3 варіанти розвитку нової садової історії у стилі модерн, складовою якого виступає мінімалізм. Особливість модерна. Прямые линии, строгие, четко вычерченные. То есть это геометрические фигуры. То есть здесь чистые геометрические фигуры, это простые геометрические фигуры. На вот этой базе можно создать, ну, вот такой вот концепт. Стіна паркану пересунулася у нижній сад. Градація на нижній і верхній сад відбулася цілком логічна, враховуючи перепади висоти на межі приєднаної території. Вздовж огорожі на підпірній стінці Анастасія Дідук запропонувала висадки горобини на шпалерах. Нижній ярус зайняв масив гортензії Анабель. До речі, одним із головних побажань господарів була не лише структурованість посадок, а й цвітіння. Наше знайомство із садом відбувається у пік квітування білосніжної гортензії в сусідстві з біло-зеленим живоплотом. І склалося враження, що дизайнер замислила білий сад. Сад не білий, сад в течение года, він міняє цвіт, він міняє структуру. Появляється, наприклад, зимою, здесь хорошо виражені рябини на шпалері, живая изгородь из дерна с его такими хорошими красными, жирными красными ветками. Вот он хорош на фоне светлого забора. Плюс еще потом постепенно весной сад появляется листва, и сад преображается, например, в более розовый цвет. У нас цветет миндаль, у нас цветет сакура, и сад с другой имеется, просто зеленый с розовым. И уже в июне месяце у нас стартуют, просто вот стартуют гортензии. Дерен набирает объема по листве, это получается пестролистная бело-зеленая краска. У нас есть некоторые акценты, это пузыреплодник, плюс еще у нас там добавляется чубушник, у нас белые пионы, то есть как бы белая линия продолжается, но она не всесезонна. Но при этом, да, вот сейчас основной массив – это, конечно, вот гортензии дают. Гортензии, дерен их подчеркивают.
А водоймищу таки судилося з'явитися у цьому садку. Його форма, наповнення цілком підтримують обраний стиль і дарують приємні хвилини умиротворення та насолоди квітом його мешканців. Родзинкою вхідної зони стали місячні кульки, що закотилися у клумбу із самшитами різного діаметру, і ялівець, стрижений у техніці ніваки. Это не окончательный вариант. Мы сейчас установили опору и хотим вырастить еще дополнительно, то есть это будет еще несколько ярусов. Вот. Но вот изначально хотелось что-то индивидуальное под клиента, то, что не продается на рынке, то, чего ни у кого нету. І ландшафтних справ майстру це вдалося. За 5 років, що минули з моменту, коли за перетворення взялася Анастасія Дідук, сад кардинально змінився. Дизайнер дуже радіє з того, що господарі насолоджуються перебуванням у своєму затишному куточку Всесвіту і докладають власних зусиль, аби він став ще кращим. Свою роль Анастасія оцінює дуже скромно. Я тут рекомендація, я тут допомога. Вот, я здесь просто в момент необходимости, как иногда скорой помощи. Но все-таки клиент непосредственно участие принимает, тогда сад развивается. Клиент развивается, сад развивается, ты развиваешься вместе с ними. А ми вкотре переконуємося, коли за справу беруться професіонали, творчо обдаровані і уважні до деталей, результат перевершує очікування.